Кобзару поп-стилі. У Кропивницькому діти й дорослі розфарбовували нетривіальні образи Тараса Шевченка. На малюнках український класик набув подоби Гаррі Поттера, Дарта Вейдера, Джека Горобця та інших героїв популярних фільмів і коміксів. До мистецької акції долучились студенти, волонтери, військові та освітяни. Що з того вийшло, дивимось далі. У волонтерському просторі Кропхаб вирує творчість. Містяни та вимушені переселенці розфарбовують поета Тараса Шевченка в нетрадиційних амплуа. За основу взяли ескізи художника Олександра Грехова та його одіозну серію малюнків «Квантовий стрибок Шевченка». Ми бачимо, що Шевченко у нас зображений в різних образах поп-культури. Тут і людина-павук, і термінатор, і статуя свободи, Елвіс Преслі. Ну, це про багатогранність. І про те, що постать не монументальна, як людина, а наскрізна, через всі епохи. Анна – палка поціновувачка поезії Шевченка. Ще зі школи зачитала Кобзаря до дірок. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Це те, що я пам'ятаю, це перші два рядки. Дівчина розмальовує Шевченка у подобі статуї свободи. Цей образ, каже, найбільш символічний під час російсько-української війни. Мабуть, це така паралель з тим, що він українець, ми всі українці, статуя свободи, ми вільні, ми незалежні. Військовослужбовець Михайло теж додає фарб альтернативному Шевченкові фломастерами. Воїн боронить Україну від російських окупантів з 2015 року. Каже, що Шевченкові твори не менш прицільна зброя, ніж автомати та гармати. Слово Кобзаря – ніби духовна броня для військових на фронті. Більшість військових і на амуніції, і на якихось стінах везде цитую вірші Шевченка. Тому що, я ще раз кажу, що він зараз актуален, він вів свою боротьбу. Тоді ми нащадкам, на жаль, він передав цю боротьбу з тим, щоб ми були жилими в вольній країні. Вірші Шевченка – це місток між українським минулим і сьогоденням, вважає переселенець із Краматорська Віктор Романов. Через російську агресію волонтер разом із дружиною та трьома дітьми був змушений переїхати у Кропивницький. Сьогодні армія РФ не припиняє цинічно гатити по його місту, руйнуючи все навкруги. Але пам'ятник Шевченку стоїть досі неушкоджений, символізуючи український патріотизм жителів Донбасу. Символ української свободи, української незламності – це є безпосередньо Тарас Григорович Шевченко. У нас на головній площаді в місті Краматорськ є пам'ятник. Ось і всі, ну майже всі події міські відбуваються біля цього пам'ятника. Оце і видно, то що місцеві громадяни Краматорська читають більш українську літературу. Організатори заходу пояснюють, мистецьку акцію ініціювали, щоб розкрити нові грані постаті Тараса Шевченка та розвінчати міф про його багатостраждальний образ поета-кріпака. Для багатьох із нас Шевченко – це або пам'ятник, або старий чолов'яга з вусами і в шапці. Ось таким от заходом хотілося показати різнобарвність цієї постаті і що скрізь епохи, скрізь культури, скрізь вподобання людей, молоді, Шевченко залишається в нас, він пронизує це все і, не дивлячись на 209-річний поступ, залишається актуальним. Учасники акції розмалювали близько 20 шевченківських образів. Кожен доповнили пророчими рядками класика. Мене вразили рядочки «І понесе з України кров ворожу». Це саме те, що зараз відбувається на наших очах. І дай Боже, щоб його слова дійсно стали реальністю, щоб наша Україна звільнилася від оцього горя, від цієї біди, яке має вселенський масштаб. Всі постери організатори акції відвезуть українським захисникам на фронт. Вірять, що Шевченкові послання мотивуватимуть їх бити ворога з подвійною жагою. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».